Роботи заміни напірного водопровідного колектора по вулиці Мельниченка вже на стадії завершення. Працівники комунального підприємства «Подільсводоканал» активно виконують заміну труби довжиною 260 метрів. Роботи мали закінчитися ще на початку цього тижня, але несприятливі погодні умови призвели до затримки, зазначив головний інженер підприємства. Підходять до завершального етапу вже роботи по заміні ділянки водопроводу напірного. Проклали ми 260 метрів, планували прокласти 400 метрів, трошки не встигли ми, погода зіпсувалася. Навіть завершальні роботи вже ми закінчуємо трошки з болотом. Але це все у нас перенесеться на наступний рік, ми продовжимо в наступному році зміняти цю ділянку і плануємо замінити її повністю аж до вулиці 8 березня. Це все у нас йде в перспективі. Ці роботи проводяться завдяки підтримці міжнародної організації ЮНІСЕФ, яка забезпечує необхідними ресурсами. Варто зазначити, що це вже не перша допомога від них для нашого міста. Дякуючи міжнародній організації ЮНІСЕФ, яка надала нам все необхідне обладнання, надала нам трубу, надала зварювальні апарати для пайки цієї труби, надала генератори під ці зварювальні апарати. У нас є повністю все обладнання для виконання цих робіт. Ми також почали і продовжуємо роботи, ще в нас є роботи, які ми маємо завершити в цьому році. Це від свердловин до насосної станції мікрорайону Північний. Також все це обладнання і ці труби ми вкладаємо в тому районі. Робіт багато. Ще раз хочу подякувати від підприємства, від громади в цілому за надану допомогу. Вони нам неодноразово допомагали і надавали також і генератори, які в нас встановлені на насосних станціях, і у разі необхідності будуть задіяні для безперебійної подачі водопостачання нашим мешканцям. Дуже допомагають нам в цілому. Дякуємо. Тож оновлення цієї системи дозволить зменшити ймовірність аварій і перебоїв у водопостачанні, що значно підвищить комфорт життя громадян. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.